щільний пресинг, високий пресинг наші футболісти влаштовують. Владлен Юрченко з м'ячем, який розіграш хороший. Данченко! У рамці воріт справа наліва в обороні. Давай після атаки знову наша команда розвертає наступ. Це Владлен Юрченко. Юрченко з м'ячем. Падає на газон, заробляє штрафний удар. Справа наліво в обороні Мірошніченко, Сваток, Дудь. Середні положення у нашої команди. Удар! Я хочу сказати, що коли він грає за бар... Хльобас через Юрченка. Завширшки розтягує атаку Владлен. Підключаючи на лівому фланзі крайнього захисника Олександра Азацького, вихованця металісту, який зараз виступає у складі «Динамо-2». Нашого гравця у спину розіграв Юрченко. І зараз міння за боковою Азацький виконує. Мішньов навмання вперед вбиває. Юрченко. Вроді ми скидаємо Мігунову. Жураховський, Мігунов. Атакують турки. Може бути і удар. Сваток виграє м'яч. Юрченко. Ззаду його суперник зустрічає. І порушує правило. Доволі холоднокровно. Юрченко поспішив розіграти, ледь підвівся Юрченко. Який пас віддає Владлен? Хльобас! Мігунов. Хороший вихід Юрченко. Мігунов. Фельмен непогане у взаємопорозумінні. Юрченка тримають. Очевидно, що суперник схопив нашого гравця, обійняв ззаду, і Юрченко, в принципі, користався нагодою зробити тут стандарт. Але до нього ще спробують доведи м'яч. Юрченко подає на дальню! Невдало грає голкіпер, але врешті-решті відбиває м'яч. Гущан. Довга діагональ. Там Юрченко, вільний Кльовас. Ох, як жорстко грає в цьому епізоді Чошкун. Буде покарання, обов'язково має бути покарання. Це жовта картка. Емре Чошкун отримав гірчичник за свою грубість. Беззаперечно. Юрченко виконуватиме подачу. Низом розіграш. Під удар Мішньову. Не влучає по м'ячі. Юрченко. Дуже активний Владлен сьогодні. Один знає, він свої шанси обов'язково ще отримає. Враховуючи усі якості, які йому властиві, то і довести, що гідний гри у старті, гідний гри за Байер, він обов'язково доведе. До цих футболістів увага дуже велика, і ці футболісти розглядаються як потенційні гравці нашої молоді. Це Сарнавський, голкіпер Донецького Шахтаря, це Едуард Соболь, і ще один гравець Шахтаря. Погана передача по флангу, Юрченко. Знову проти нього, здавалося би, був Хльоба! Дуже стрімкий вихід, Владлен прийняв м'яч після довжелезної передачі, і, по-моєму, тут блокували його прохід, коробочку влаштовували. Команди U20, аби не забути, не образити цією недоувагою футболістів. Та і всі наразився на втрату. Юрченко у відборі, Мігунов підбирає, команда Сваток підбирає. І момент у нашої збірної, хто замкнув би цю передачу. Юрченко планував, що м'яч залетиться за спину голкіпера супернику, самостійно хотів забити гол. Давайте подивимося повтор. Класна стінка. Я думаю, що це був удар. Закручував м'яч Юрченко. Класно закручував м'яч. Хоча, звичайно, не був би він проти, якби хтось підкоригував на більше із дальньої стійки і спрямував. Юрченко пробиває! 1-0! Ні. Доведеться перебити. Доведеться перебити. Там турки бачили, що забігли вперед завчасно.
Юрченко пробиває з другої спроби. Рахунок 1-0 стає. Збірна України виходить вперед у матчі проти збірної Туреччини. Меншість чисельно. Гемега на фланзі відкривається Юрченко, але пас іде на фланг з відхиленням завширшки. Ну, хоча можна було б, напевно, і віддавати на хід центральну зону. Хороший ривок. Хороші ривки від Сергія Гриня. Нащо там пішов на м'яч Хобленко. Підбирає Юрченко. 4-3 вихід. Юрченко. Хороший пас. Гемега. Удар. Ай-яй-яй. Яка контратака. Як тут все зробив Гринь? Блискуче. Юрченко, можливо, і не був тут надто спритним, адже і втома. Деків із тих, хто грає і сьогодні. Давайте після атаки продовжимо. Мірошніченко навішує удар. Гол! Юрченко забиває на 29-й хвилині. 1-0. Збірна України відкриває рахунок у матчі. Владлен Юрченко виграє позицію і пробиває головою. Отут якраз він опиняється на позиції другого форварда, точніше, зміщується із позиції другого форварда на вістрі атаки. Хльобас забирає на себе увагу кількох опонентів і звільнює зону для партнера з глибини. Отут ми включили пресинг на чужій половині. Суперника затиснули і змусили помолитися. Дивимося повтор. Хороша передача, навіс і удар, який завдає Владлен Юрченко. Близніченко зіграв по флангу, Мірошніченко подав і вдарився ударом головою із близької відстані. Юрченко заробив штрафний. Передача, підбирання Кльобаса. Інтерес до його особи з боку дортмундської Борусі. Хороша передача, Близніченко вийшла. Не встиг визначитися, якою ж ногою бити. Він шульга, але тут напрошувався удар правою. Він бив. Юрченко один-один суперника обійшов. Навіс. Кльобас. Юрченко. Хороша передача. Вихід Вічнавіч. Зверніть увагу, звідки стартував Петряк з власної частини поля. І його осника Крівчич грає у центральній зоні. Вансаж Пожик виходить праворуч у середню лінію. Чачуа. Юрченко. Спиною до воріт суперника приймає М'ячачу, а виникають проблеми із швидким продовженням атаки. Хороша діагональ. Чачу, Дуць, Юрченко. Хороша передача на Безбородька. Я так відчуваю, що футболісти збірної Молдови перш за все приділяють увагу Владленові Юрченкові. Вдвоник київського «Динамо» Олександр Азацький провів за сезон 10 матчів у молодіжці київської команди. Передача, Близні виглядає довершеними, вони часто втрачають м'яч. До будівельна компанія «Надія». Юрченко. Назад відходить Владлен. Хороша передача в напрямку Данченка. Той не здоганяє м'яч. Немає. Мірошніченко. Туле па едне варнейших у густи очі екіпі, кот речено Владлен Юрченко. Pa še enkrat žoga neposredno pred vratarjem in še enkrat vabilo, ki ga bom še ponovil. Torej, vabljeni gledalci tudi na areno Petrol, medtem pa akcija in gol, žoga je v mreži. Zadetek Ukrajincev, tokrat je bil nemočen. Polčasa, medtem pa še ena netočna podaja, tokrat Leo Štulac, nedovolj natančen in Ukrajinci gredo v nov napad, dobro kombinira, dobro pelje, žogo Vladen.
Юрченко. Lepa dvignjena žoga, spet plen gostujoče ekipe, niso najboljše zamisli to in sedaj so Ukrajinci spet... V prvi vstreči on odbival diskvalifikacijo in proti komandi Turciji ne igral. И сегодня Ефремов, который уже появлялся на поле. Ну и ничья, в принципе, она, конечно, гораздо больше шансов оставляла дальше. Для того, чтобы бороться за выход из группы. Но вот на 82-й минуте турки за элитного раунда чемпионата Европы. Ох! Вот это мяч, вот это мяч. Едва не порвав сетку, вбивает в наши ворота сейчас Владлен Юрченко. Капитан и, наверное, самый лучший игрок в составе команды Юрия Мороза. Да, становится еще печальней. Но что поделать, все по делу. Вот, по-моему, просто недопустимо. Была оплошность, сказано. Коллеги, спасибо им. Все удары в сторону ворот украинцев. И вот наши попытки. Две. Одна из них точно. Ну что-то расклеились ребята. Я сомневаться в игру. Юрченко. Осторожность – это прекрасно, может быть, она уже и присутствует. А дальше, следующие шаги у Щербака. Ну и тут уже речь идет о том, чтобы все-таки что-то забить, хотя попробовать укрепить защитника. Притом сыграл он всего 5 минут. Но, по-моему, по количеству ударов, нанесенных по воротам, первый, правда, был заблокирован еще в самом начале. Он превосходит, кажется, всех остальных, игравшие на позиции левого защитника поначалу. Александр Серасхов уступил свое место Меркулу. Вроде бы порядок установился, но вот, как мы видим, не окончательно. И опять в разы коррелируется в зависимости от возрастов. Если, скажем, взрослая сборная Уэльс сейчас... пример. Не... В основном запомнился в Германии как нападающий Гамбурга. А, кстати, в Коринтинсе, вот я посмотрел, у него результативность средняя выше значительно, чем была в немецких командах. Хороший момент, удар 1-0. Очень красиво получилось. Это Юрченко забивает. Ну что ж, сыграли на третьего, нашли зону для свободного игрока в центре леверкузенцы. Именно так они атаковали и искали варианты. Вот Дермич вот здесь едва не дотягивается до мяча Белярабина. По-моему, он в последнюю секунду понял, что нужно мяч пропустить. Не стал изо всех сил к нему тянуться. Угловой сейчас будет. Байер. Подавать еще один. Другой Байер. Опасно. Мог мяч оказаться в воротах Клевера. Это Юрченко. Nali Kresic und Stafilidis. Und bereits nach 50 Minuten konnte der Ukrainer Jurchenko nach toller Vorarbeit von Rolfes und Kiesling sein erstes Tor im Dress. Pass, il y a plus de buts. Buts de Jurchenko,
Dommage de ne pas avoir résisté un peu plus longtemps. Voilà exactement le genre d'action qui permet à l'entraîneur d'avoir du grain à moudre pour son discours. Parce que c'est vrai que gagner 3-0 face au Bayer Leverkusen, ça peut permettre de s'enflammer. Problème entre les lignes, tous à tirer sur le côté pour ensuite laisser Romao seul dans l'axe. Et après cette première frappe contrée, Wasnić, derrière Romao ne peut plus revenir.